Запоріжжя – місто на Дніпрі, центр Запорізької області. Місто поділено на 7 адміністративних районів. Із Києва до Запоріжжя регулярно курсують 6 потягів, а також є один авіарейс. Поїзд у дорозі 10-13 годин. Авіаперелід триває трохи більше, ніж годину. Квиток на залізничний транспорт коштує близько 100 гривень. На літак – майже 2 тисячі. Дорога автобусом забере близько 9 годин і обійдеться в 120 гривень. Проспект Леніна – одна із найголовніших магістралей у Європі. Він починається біля залізничного вокзалу і, перетинаючи усе місто, впирається в стіни Дніпрогесу. У районі проспекту зосереджені органи влади і місцевого самоврядування Запоріжжя й області. Попереднього замовлення номера в готелях робити не треба. Проживання коштує близько 120 гривень за добу з людини в двозірковому готелі. Економічний потенціал Запоріжжя – понад 280 промислових підприємств. Основні галузі – машинобудування, металургія, обробка металу, хімічна і харчова промисловості. У місті зосереджені такі флагмани української економіки, як «Запоріжсталь», автомобільний завод, центр будування авіаційних двигунів «Моторсіч». Працює 21 ринок. Для проведення ділових заходів можна орендувати конференц-залу в готелях міста або бізнес-центрах. В середньому це обійдеться близько 50 гривень. У 2010 році в економіку міста залучено понад 800 мільйонів прямих іноземних вкладень. Переважно інвесторів цікавлять переробна промисловість, виробництво харчових продуктів, напоїв і тютюнових виробів, а також торгівля. У Запоріжжі тісні економічні контакти з країнами СНД, Кіпром, Швецією, Кореєю, Туреччиною, Сполученими Штатами. У численних закладах харчування можна не лише смачно поїсти, але й провести ділову зустріч. Час бізнес-ланчу – з 12 до 16 години. Вартість обіду – 20-30 гривень. Середній рахунок у ресторані – близько 100 одиниць у національній валюті. Гордість Запоріжжя – Хортиця, де в 16 столітті була Запорізька Січ. У північній частині острова міститься музей історії запорізького козацтва. Звідси відкривається чудова панорама на греблі Дніпрогесу. У селищі Верхня Хортиця росте знаменитий 700-річний дуб. Під ним запорожці писали свій славнозвісний лист турецькому султанові. Неподалік вокзалу – щонайдовша в країні дитяча залізниця. Проїзд у електротранспорті і автобусах коштує гривню, в маршрутному таксі – 2-2,50, залежно від тривалості маршруту. Увечері в місті можна піти до театру, філармонії або нічного клубу. Найпопулярніші розважальні центри – Платінум, Кроубар, Кліп-клуб, Мюзик-хол. Завітавши до Запоріжжя, навіть з діловою метою можна поєднати приємне з корисним. І оздоровитися, адже на берегах Дніпра розташовані численні бази відпочинку, профілакторії і пансіонати.